Повертаємось до головного ранку на ТВ7+, і повертаємось під таким девізом «Скажи ні ковід-геноциду», адже в Україні пройшли антивакцинаторські мітинги, реакція влади безцінна. Про все це будемо спілкуватися з Ігорем Чаленко, політологом, який з нами на відеозв'язку. Пане Ігор, доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Нагадаємо, що працюємо в прямому ефірі, тому якщо і вам є що сказати з приводу цієї теми, обов'язково висловлюйте свою думку, можете це зробити за номером телефону, який бачите на екрані, до цього номера прив'язаний Viber. Отож, пишіть нам, телефонуйте, обов'язково будемо спілкуватись із вами теж. Отож, вчора в Києві відбулася акція протесту так званих антивакцинаторів. Люди перекривали рух автотранспорту на вулиці Грушевського в Києві, а також на кількох інших центральних вулицях столиці поблизу урядового кварталу. Як пише Інтерфакс Україна, участь у акції брали кілька сотень людей, і усі вони були без захисних масок. Протестувальники вимагали скасування карантинних обмежень, зокрема, повернення школярів на очне навчання до шкіл, а також виступали проти обов'язкової вакцинації від коронавірусу. Учасники акції почали збиратись біля Верховної Ради о 8-й ранку. Незважаючи на дощову погоду, люди весь час підтягувались на мітинг. Зазначимо, учасники протесту стояли із плакатами «Скажи ні ковід-геноциду», «Скажи ні дослідам над людьми», «Скажи ні ковід-паспортам», «Ні обов'язковій вакцинації» та інші плакати. При цьому багато людей перебували без масок та не дотримувались обов'язкової дистанції. Ну, окрім Києва, антивакцинатори організували мітинги також в Одесі, Чернівцях, а також у Хмельницькому. Як пише Суспільне, близько 200 людей зібралися на Майдані Незалежності. До людей вийшов перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Тюрін. Він наголосив, що наразі найдієвішим способом зупинити поширення хвороби і захиститися від неї є вакцинація та дотримання карантину. За словами начальниці сектору комунікації поліції Хмельниччини Інни Глеги, громадський порядок під час заходу забезпечували правоохоронці, працювала і поліція діалогу. Тому жодних правопорушень зафіксовано не було. Пане Ігоре, якщо говорити про мітинги, які відбувалися у Києві, так, чи були там якісь правопорушення, і взагалі ваша позиція стосовно цих мітингів? Чому люди виходять на от подібні такі зібрання? По-перше, я завжди виступаю за мітинги, які не порушують громадський порядок, які є мирними. Вчора частина мітингувальників дійсно виходила мирно і стояла під Верховною Радою. Частина мітингувальників були агресивно налаштовані і сперечалися більше навіть не з поліцією, а зі співгромадянами або з водіями. Я теж опинився серед таких співгромадян, на жаль. Але, тим не менше, дійсно, це право громадян, але водночас потрібно усвідомлювати, що цей мітинг він був структурований з тієї точки зору, що частина громадян виходили дійсно з власного бачення, а частина була організована політичними силами, які мали бути, наприклад, задіяні в організації мітингів по Тарифному майдану на початку цього року, але ця тема була зірвана. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що тут вже політика починає трохи втручатися, і там, наприклад, із Надії Савченко, наприклад, хотіли зробити там принцесу антиваксів, або там депутат сьогодні від «Слуг народу» Дмитрук теж там активно намагався, ну і інші народні депутати певною мірою намагалися вже цей протест використати в власних політичних цілях. Але, знову ж таки, треба усвідомлювати, що все-таки вихід людей під Верховну Раду і в областях, те, що ми бачили, я думаю, соціологія показала основну причину. Люди бояться побічок, люди не розуміють цих обмежень, люди думають, що вакцинація є обов'язковою. Але це перший фейк, що вакцинації обов'язкової немає. Тобто на сьогодні обмеження є абсолютно для всіх, підкреслюю, в червоних зонах, для всіх. Але хто вакцинувався, тут логіка яка? Просто ці люди, навіть якщо вони захворіють на ковід, вони не потраплять до лікарень і не заберуть місце у там іншого хворого, якому потрібна, наприклад, буде реанімація. Я от, знаєте, вчора дивилася мітинги, і от у мене таке дуже протиріччя виникло, тому що з однієї сторони, якби є мітинг, але з іншої сторони, чому от ви кажете, люди мітингують, бо вони бояться побочок, не розуміють. От хто до людей виходить і розповідає? От ми почули з інформації, що кажуть, що там не бійтесь, виходять і кажуть, не бійтесь, це є фейк, ця інформація. Хто це говорить? Це говорить політик. Можливо, у людей немає довіри, тому що це не говорять, до прикладу, хто? Вірусолог вийде і розкаже, що це, до прикладу, ця інформація є фейком.
З однієї сторони, якби політики говорять такою інформацією, яка по суті не є у їх компетенції та здоров'я людей. А з іншої сторони, ну тобто люди не мають доцільної інформації. А з іншої сторони, на відео нам показали про людей, які теж. Якби такі аргументи в них, ну, до прикладу, теж вони подивились якесь відео в інтернеті, і це їхнім аргументом. Тобто ми по суті, люди не знають, де їм шукати правду. Як ви думаєте, пане Ігоре, якщо б все-таки ну, компанію вакцинальну займались більше не політики, а лікарі, хто? Вірусологи. Ситуація була б інша, люди б охочіше йшли на вакцинацію, і не було б отаких протиріч. Прикладу, вони б хоча б розуміли суть цієї вакцини і розуміли, реально потрібно їм вакцинуватися чи не потрібно. Бо зараз дві крайності просто. Ну, я з вами абсолютно погоджуюся. Те, що в інформаційній кампанії більше мали брати участь лікарі. І, наприклад, коли зараз на праймових там ток-шоу у нас іде дискусія на цю тему або навіть полеміка, то ми бачимо з однієї сторони здебільшого це там політики там виступаючи за вакцинацію, з іншої сторони виходить активіст, підкреслюю, активіст антивакс, який каже, що ви все врете і так далі, і починає просто контраргументувати там фейками. А хоча було б абсолютно аргументовано посадити з двох сторін лікарів, є лікарі дійсно сьогодні, виступаючи за вакцинацію, є лікарі, які виступають проти вакцинації, не дивлячись на те, що їх критикують, кажуть, ну є ж доказова медицина, чому ж ви навчалися там у вишах медичних і так далі. І є сьогодні лікарі, які дійсно там виступають проти вакцинації. Але саме ця розмова на професійному рівні мала б бути в полі зору наших громадян, і тоді б люди більше зважено відносилися до того, іти їм вакцинуватися чи чекати вже появи ліків від коронавірусу. Познаємо зараз там уже таблетки проходять певне випробування. Тому я думаю, що дійсно на сьогодні проблеми в комунікації. Але знову ж таки, я вчора не зрозумів цієї реакції від міністра охорони здоров'я пана Ляшка, знову ж таки, який виступив проти цих мітингів. То краще б він взагалі мовчав. Насправді я займався темою боротьби з коронавірусом і не влазив в цю тему, не коментував. І знову ж таки, знаєте, як у нас люди сьогодні дивляться на владу. От коли у нас, пам'ятаєте, був ще перший локдаун, коли нинішній міністр Ляшко був на посаді тоді головного санлікаря, пам'ятаєте, було обмеження? Не ходіть, будь ласка, в парки. Бо це дає там поширенню коронавірусу, а потім коментує: ой, ви знаєте, це була психологічна атака. Ми не хотіли, щоб люди виходили взагалі з будинків. А люди ж все бачать, вони це накопичують в собі. Відповідно, від цього росте рівень недовіри, і в тому числі до представників влади. І в цьому сьогодні найбільша проблема. Ну, якщо говорити все ж таки про реакцію МОЗ, зокрема, то там відреагували на акції противників вакцинації, значивши, що це насмішка над медиками і родичами померлих. Зокрема, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко розкритикував акції противників вакцинації в Києві, заявивши, що вони є насмішкою над медиками, над родичами тих, хто помер від COVID-19. Зацитую, це, на мій погляд, є насмішкою над нашими медиками, над родинами, які, на жаль, втратили своїх рідних через COVID. Повірте, у реанімаціях цей антивакцинаторський дух дуже швидко зникає, а підроблені сертифікати там не працюють. Дуже хочу, щоб ви це усвідомили саме зараз. Не вірте фейкам, не слухайте порад у соцмережах, користуйтесь лише перевіреною інформацією. Про це заявив Ляшко 3 листопада на онлайн-брифінгу. Також міністр закликав українців вакцинуватися від коронавірусу. За даними МОЗ, в Україні за останню добу виявили, власне кажучи, понад 27 377 нових випадків інфікування коронавірусом. І це рекорд в Україні з початку пандемії. До речі, серед них 1787 дітей та 426 медичних працівників. Пане Ігоре, дивіться, виходить така от цікава річ, коли ми побачили, що все ж таки там кількість людей, які захворіли на COVID-19, почала збільшуватися за 15, 16, 17 тисяч і перетинати позначку в 20 тисяч, в кожному місті були такі от просто довжелезні черги на вакцинацію. І то, коли там запитували в людей, чому ви вакцинуєтесь зараз, а не і чому ви не провакцинувалися раніше, багато хто казав, що от, ну, просто там, до прикладу, не давав цьому значення, забувся. Інші зазначали те, що вони побачили все ж таки приріст кількості захворювань, і раніше там не вірили, що таке може бути. Так? І от все ж таки ситуація в реанімаціях. Ми бачимо, в кожному місті реально там заповнені ліжка з хворими, з важко хворими на COVID-19. І попри це, все ж таки, люди все більше і більше діляться на два табори. Яка має бути реакція влади тут, аби об'єднати людей?
Ну, тут не реакція, а стратегія, напевно, більше, щоб людей якось в нас кабінет міністрів при, стратегії примирити. Працює. Знаєте, я вам хочу сказати, що на сьогодні владі навіть вигідно дивитися на те, як провакциновані антивакси сперечаються один з одним. Я поясню розкол у суспільстві. Я поясню цю логіку. Коли відбувся перший локдаун, основний негатив пішов на центральну владу. Коли відбувся другий, третій локдаун, там, ну, з адаптивними особливостями, основний негатив пішов на місцеву владу. А сьогодні, коли, власне, почали видавати, ну, і люди мають ці ковід-сертифікати, які дозволяють їм користуватися там благами соціальними, то, звичайно, сьогодні основна дискусія йде вже загалом в суспільстві, а влада вже, як місцева, так і центральна, відходить на другий план. І тому, можливо, знаєте, тут починає працювати вже класична історична логіка «розділяй і володарю». Але хочу відзначити, що дійсно сьогодні треба модифіковувати інформаційну кампанію. Я повністю не погоджуюся з паном Ляшком, який каже, що МОЗ робить правильно, подивіться кількість провакцинованих кожного дня. Я думаю, що сьогодні люди стоять в чергах не тому, що вони бояться захворіти на коронавірус, а тому, що, знову ж таки, питання сертифікатів. Виключно, і вони бачать, що якщо купити сертифікат, то як мінімум 358 стаття Кримінального кодексу, а зараз на цьому тижні бачимо, Верховна Рада вже там за основу прийняла зміни ще жорсткіші, що стосується власне ковід-сертифікатів, там аж до 8 років, тому обмеження волі. Тому я думаю, на сьогодні треба все-таки показувати реальну ситуацію, змінювати абсолютно рекламні ролики, які показуються, не так, як це стандартна тема, що беріть там санітайзери, маски, все. Це вже на сьогодні не працює. Просто треба, знаєте, жорстко іти, як на західних країнах, там, починаючи від реклами «не вакцинуйтеся» з фоном там кладовищ, показувати, можна жарти робити якісь нібито з реанімації, так, а як ти сюди потрапив? А я от казав, що вакцинація – це погано. Ну, мається на увазі такого роду придумувати сюжети. Якщо їх активно показувати на телебаченні, але не казати, що от ви бачите, от ви не провакцинувалися, ви погані. Ні, такого не може бути. Всі громадяни у нас з єдиними правами. І не треба сьогодні сварити людей між собою. Треба просто показати, що вакцинація – це світлий шлях. Я дійсно закликаю провакцинуватися. Я сам влітку провакцинувався. І слава Богу, поки що великих проблем, ну, абсолютно немає. Пане Ігоре, дивіться, я спілкуюся зі своєю сестричкою з Польщі, та в них рівень вакцинації більший через те, що в них інформаційна кампанія була інша, і у людей більший рівень довіри, так, зі її слів. Тобто, коли людина хоче вакцинуватися, підхід інший, тобто вони не йдуть на коліні, там щось не підписують, спочатку вони спілкуються з лікарем, там дізнаються стан здоров'я людини, людина реально розуміє, ну, розуміє, треба їй вакцинуватися чи не потрібно. Плюс є така річ, як імунітет. Людина, яка перехворіла, в неї є вже свій власний імунітет. Вірусологи кажуть, що він кращий за імунітет від вакцини і триває він довго. Попри те, от у Міністерстві охорони здоров'я закликають вакцинуватися всіх і закликають це робити залякуючи. От і в мене виникає думка, що дійсно настільки залякують людей, щоб це все робиться заради сертифікатів ковідних. Як ви думаєте, це стратегія залякування саме для того? Тому що якщо говорити про здоров'я людей, то кожен же несе відповідальність за себе, тим більше держава не несе відповідальність за людей, якщо вони провакцинуються, до прикладу, якщо, до прикладу, будуть якісь наслідки. І кожен вирішує за себе, помирати йому, ну, в кінечному результаті, наприклад, чи не помирати, так грубо кажучи. Ну, дивіться, я повністю з вами погоджуюся, що на сьогодні, грубо кажучи, бюрократичний аспект чомусь випереджає медичний. І дійсно, не дивлячись на те, що я закликаю вакцинуватись, кожна людина, якщо вона має певні протипоказання, вона знає, що вона алергік, ще якісь нюанси там з імунною системою. Ну, тобто, в кожної людини є своя історія медична. То дійсно краще хай вона йде відповідно і консультується з власним сімейним лікарем. Треба першочергова вакцинація, це тема медична. А і неправильно дійсно сьогодні робити акцент виключно на цих сертифікатах. Я з вами абсолютно погоджуюся. Саме тому, до речі, зверніть увагу, сьогодні в дії вже впроваджують, здається, там бета-тестування вже сертифікати для тих, хто перехворів,
там будуть ще нові документи додавати. Тобто держава просто не встигає генерувати своїм механізмом величезним, не встигає адаптовуватись до тих реалій, які є. Але, знову ж таки, я хочу закликати людей сьогодні не сваритися на цій темі, а влада має сьогодні дійсно перестати залякувати прямо людей, а показати, що вона робить для того, щоб, по-перше, кисень доставлявся адекватно в лікарні, де ми бачимо, що цей дефіцит куди не дівається, що ті люди, які потрапляють до лікарень, ці лікарні обігріті, що з опаленням немає проблем. Тобто влада має показати, що вона сама робить, а не залякувати громадян, які потім виходять накручені на ці мітинги, і проти цих же громадян потім на них скидають всіх собак, що от бачите, зараз там 27 тисяч за останній день нових хворих, це тому, що ви йшли антивакси. Ну, звичайно, цього немає. Ну, тобто, це абсолютно бред, якого не має бути. Ми всі на цьому човні разом і маємо якось вийти з цієї ситуації. Якщо говорити все ж таки про вакцинацію і про владу, зокрема, цих два поняття в контексті між собою порівнювати, то можна пригадати весну, до прикладу, коли в нас в країні не було достатньої кількості доз вакцини, і тоді всі топили за те, що, власне кажучи, в Україні немає вакцини, що ми третя країна світу, що нам ніхто не хоче давати вакцину. Потім, коли в Україні з'явилась достатня кількість вакцини, мало хто вже хоче йти вакцинуватися, давайте казати відверто. Люди, от як ми вже тут з вами спілкуємось, поділилися на два табори. І чи можна казати, що все ж таки цих два табори створили самі політики, маніпулюючи своїми політичними іграми один між одним? Ну, безумовно, подивіться, знову ж таки, праймові ток-шоу на телеканалах. Звичайно, влада завжди захищає свою позицію, опоненти на цьому грають, критикують, і відповідно дійсно є там проблеми, були і на початку із постачанням вакцин, ми знаємо. Але знову ж таки, сам як влада, так і опозиція сьогодні це представники того самого народу. Тобто страхи у народних депутатів в частині вакцинації такі ж абсолютно. Ну, згадайте того ж, наприклад, антивакцинатора Камільчука зі «Слуги народу». Це ж просто наявний приклад того, в світосприйнятті того, що відбувається. Тобто людина думає, що є якийсь там заговор світовий, там ледь не медичні там якісь досліди роблять над людьми. Дуже ж багато дійсно люди спілкуються навіть не в Фейсбуці, а дивимося там Вайбер в закритих групах, там домові якісь групи, ще щось. І дійсно люди постійно, вони нахваталися цих фейків, і сприймають їх за реальність. Але, на жаль, змінити це швидко ми не можемо, бо ми живемо в світі постправди, де ми не зайняли, власне, першу позицію. Ми не встигли донести інформаційно першими, власне, що це за вакцини, що вони роблять. Я тільки зараз на державних телеканалах бачу рекламу, навіть по там по Pfizer, по Moderna, що ця вакцина не змінює ваше ДНК, а вона робить те-то, вона дає там просто пам'ять, інформацію. Проте, якщо у вас вірус потрапить до вас, то починає організм, вже знаючи, що це за вірус, відповідно генерувати антитіла. Але цього ж раніше не було. Вибачте, фейк про змін ДНК був вже скільки там, рік чи більше. І він уже настільки вкорінився, що люди просто не повірять цій рекламі. Розумієте? Пане Ігоре, от на завершення, так, стосовно того, кому вірити. Тому що якщо ми бачимо, що політики все ж таки на таких важливих темах будують свої там політичні кар'єри і роблять якісь важелі впливу над іншими політиками, керуючись людьми і, знову ж таки, фейковою різною інформацією, так? В інтернеті ми взагалі бачимо, там кожен пише все, що хоче, так? Кому довіряти? Тому що ви, як політолог, ви людина, яка читає інформацію, яка її аналізує, яка робить якісь певні висновки, вони бувають іноді правильні, іноді ні. Всі ми люди, всі ми помиляємось. Проте, з вашого професійної точки зору, кому слід довіряти? Яку інформацію слід читати і сприймати? Дивіться, що стосується коронавірусу, я закликаю людей, скачайте протокол банального лікування по ковіду. Є протоколи на сайті ВОЗу, на сайті Міністерства охорони здоров'я. Почитайте те, що сьогодні вже доказано, і які є побічки, яких нема побічок, як воно все лікується. Почитайте першочергові документи. Викиньте з голови абсолютно весь той фейк, який є в інформаційному просторі, і подивіться, чим сьогодні керуються прямо лікарі. Повірте, дуже сильно просвітлює голову. Але, підкреслюю, кожна людина сьогодні
мусить мати критичне мислення. І вона має отримувати інформацію з різних джерел для того, щоб сама собі все-таки вирішувати, чи йти вакцинуватись, чи почекати. А влада не має сьогодні займати однобоку позицію і таким чином ділити українське суспільство. Пане Ігоре, дякуємо, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Доєднуйтесь постійно. Нагадую, спілкувалися з Ігорем Чаленком, політологом. Говорили про те, що в Україні пройшли антивакцинаторські мітинги.